Я хотів би відразу зазначити, що такі пропозиції або такі наміри, які стосувалися можливості розформування батальйону, вони скасовані. Сьогодні прийнято рішення міністром оборони. Це не затверджено, і батальйон буде існувати і продовжувати виконання своїх завдань саме в тих рамках, в тих параметрах, які визначені законодавством. Є стаття 18 Закону України про оборону, там все розписано, всі завдання територіальної оборони.